Рішив показати, звідки металічний стук, такий неначе заклатав мотор. Ну, цей мотор і так має великий знос, а металічний стук тут з цієї сторони, де є планки, які тримають підшипник з колінвалом. Тут взагалі відкручено, там він болтався, його викинув. Це я закрутив вже. Коли розбирав передню кришку, думаю, гляну, ну що ж таке, коли пробую заводити, чую тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, думаю, так на колінвалі не може бути вже аж така виробітка. Це вже би, певно, більше міліметра було. Ось. І тут чудово видно, як воно їх гризло. І це було досить довго. От вони так потрошки викручувались. І тук-тук-тук-тук. А колінвал теж має знос. Тут він має, якщо міряємо штангелем і вже щось бачимо, значить заміна. І тут 0,2 від міліметра. Тобто п'ята частина від міліметра. Міряємо так. У нас знос тут. І міряємо ось так. Так міряємо. І навхрест так міряємо. Якщо ми бачимо хоча б 1/10, то це вже... Та тут було 0,2. Правда, це все ще рідне, 15 років воно відпрацювало. Підшипник, я ще би сказав, в хорошому стані. Тобто тут як такого сильного шату нема. Чуть-чуть шат тут є. Кольця мінялися, вкладиші не мінялися. Вкладиші, ну, я би сказав, то ще може бути. Колінвал більше згризло, ніж вкладиші. Відтоді ми все будемо купляти нове, тому що трошки виробітка вже і тут є. Там така, скажімо так, на совєтських машинах, на Жигулях, на Москвичах і більше буває. Вон, видно, так переливається. От. На ощуп є. Дуже погано заводився, була замінена форсунка і топлівний насос. Ну, топлівний насос я колись сам пошкодив, тому мусив поміняти. Нічого не змінилось. Дуже тяжко заводився. Так, що у нас тут? Дуже дивно, що 15 років. Навіть і то ми йому такого жару давали. Завжди на повних газах. Дуже багато возив я по тоні, навіть більше. Ще покажу, як ту шестерню. Щоб все співпало, тут є 2 нолики таких. Цих 2 нолики повинно попасти на цю шестерню. Отут є нолик теж. Ось так вони видно. Ось. Тих 2 поміж тамти. То часто люди запитують, як воно має бути. Зараз вона повернеться, не залізе мені так. Ну, оцих 2 нолики. Можна цілком з ними запихати звідти, з тої сторони, колінвал. А можна його запхнути, тоді одіти цю шестерню, так буде трохи легше. Я витягую все цілком, тому можу і запихати цілком. Це у нас з цієї сторони стоїть. Ось тут. Шпоночку я витягнув. І ту шпоночку теж. Одна, друга. Чого тут такого складного нема. Зараз буду це все складати. Ще покажу, як воно таке тре. За противовес. Ось.
Часом він пропадав цей стук, потім знову появлявся. Ну і коли заводиш, то дуже добре його чути. Ось такі то справи.